Доброго вечора. Ми з України і з вами Світлана Іотко і на зв'язку Олександра Мазур, редакторка громадської організації Оленівка Ком'юніті. Вітаємо вас. Привіт усім. Раді тебе чути і бачити. Дякуємо, що виділила цей час, щоб прийняти участь у програмі «Доброго вечора. Ми з України». Уся Каліфорнія тебе вітає і дякує за те, що ти робиш для визволення бійців Азову. Дякую вам, дякую, що слухаєте, і дякую за запрошення. Розкажи, будь ласка, трохи більше про мету створення організації і про ту активну діяльність, яку ви зараз робите. Наша організація існує з січня 2023 року. Вона створена у зв'язку з тим, що, на нашу думку, про масову страту в Оленівці суспільство забуло, навіть в Україні, не кажучи вже про закордон. Тому що, якщо подивитися на згадки про цю трагедію у ЗМІ, то вони ще є у липні 2022 року, коли, власне, ця трагедія сталася у серпні, трошки у вересні, і все. Далі згадки про це зникають. І останнім таким моментом, який нас змусив все-таки створити організацію, було те, що у січні 2023 року була розформована місія ООН, яка збиралася поїхати на місце цього злочину і, власне, зробити експертизу, розслідування, і цього не сталося. Вона була розформована. І тому просто ми зрозуміли, що вже не можемо діяти так розпорошено і потрібно збиратися в єдину спільноту у нас у спільноті і родичі тих, хто загинув, і родичі тих, хто був поранений. Більшість із поранених досі перебувають у полоні. Це понад 120 людей досі у полоні, і понад 50 загиблих було. Всього у нас у спільноті понад 160 родин, і 5 людей працюють, зокрема я є редакторкою спільноти, і ми патронуємо ці 160 родин наших героїв. Нещодавно відбувалася річниця прориву на Азовсталі. В чому важливість цієї події та що нам треба розуміти, як звичайним людям, можливо, українці, які виїхали за кордон, вони взагалі не розуміють значимість тих чи інших дат? Азовсталь і Маріуполь, бої за Маріуполь стали символом того, наскільки у нас потужна армія. Попри якісь стереотипи, попри те, що нам часто не вистачає зброї, досі великий брак зброї, і, власне, ця допомога би нам була потрібна від Заходу, від закордону. Попри це все, битва за Маріуполь з воєнної точки зору була героїчною, тому що там російські сили значно переважали, якщо говорити про кількість солдатів, говорити про кількість техніки. Їхні сили були переважаючі, і насправді з такими силами вони би могли захопити це місто значно швидше, якби їм протистояла, власне, не наша армія, не наші добре натреновані бійці. Ну, вони показали велику воєнну майстерність. І, власне, і бій за Маріуполь, і Азовсталь стали таким символом воєнної потужності України, вправності наших героїв. Мені здається, що зараз по всьому світові така хвиля акцій підтримки визволення Азовсталі, да, бійців з Азовсталі. Тут у Сакраменто ми також активно виходимо під Капітолій кожного місяця, проводимо ці мітинги, акції. Але, на жаль, бійців ще не звільняють. В чому ви вважаєте головна причина того, що от не стається так, як усі волонтери кричать і кажуть, і прохають, чому бійців ще досі не звільнили? Власне, це дуже пов'язано з попередньою моєю відповіддю на запитання, що це символ. Тобто це символ звитяги українського війська, тому що ця перемога у Маріуполі не є для росіян насправді чимось потужним. Тому що, як я сказала, з такими переважаючими силами все-таки, ну,
це не показує їхню воєнну майстерність перемогти з настільки переважаючими силами. Тому вони зараз якби намагаються собі додати цього героїчності, просто не відпускаючи цих героїв, цих бійців з полону. Мені здається, вони просто намагаються у полоні цими найгіршими умовами довести їх до такого стану, коли вони втратять свою професійність бойову. Це жахливо. Ми чуємо і бачимо в новинах, наскільки просто жахливі знущання відбуваються, і ті бійці, яких звільняють, вони розповідають, да, про те, що там відбувалося. І це дійсно просто жахливо. Ми не можемо уявити, як цивільні громадяни, наскільки це складна ситуація, особливо в моральному плані. Яким чином вам вдається підтримати саме тих, хто у полоні? Чи є, може, якісь зв'язочки, листи доходять, не доходять, якось контактувати можна, чи дозволяють дзвонити по телефону? На жаль, якщо говорити саме про родини з нашої спільноти, то наскільки мені відомо, ні в кого не було контактів. Були спроби передавати листи, але, вочевидь, ці листи не доходили до хлопців, тому що відповіді не було. Ось тому з 22-го року не було взагалі жодного спілкування з тими, хто потрапив в той барак в Оленівці, де росіяни вчинили масову страту. І вся інформація, яка у нас є, це від тих, хто повертається з полону, і деколи вони когось бачили і переказують, що там когось вони бачили, зустрічали, і ця людина жива. Іншої інформації немає. Але це я кажу саме про тих, кого патронуємо, тобто ці понад 160 родин бійців, які перебували в бараці в Оленівці. Що б ви могли порадити світовій спільноті? Чи варто продовжувати виходити на мітинги? Чи варто продовжувати кричати, що треба звільнити бійців Азовсталі? Чи це вже є, знаєте, ну, немає шансів взагалі досягти мети? Я думаю, що шанс є, поки люди живі. За них потрібно боротися і у жодному разі не припиняти жодну активність. Можливо, теж паралельно придумувати щось нове. Наприклад, що мені здається важливим на таких акціях, це теж збирати кошти на допомогу для українського війська, тому що ті, хто найефективніше бореться проти Росії, це власне українське військо. І ось поєднувати максимально акції з чимось таким, власне, з донатами для армії, і також усіма можливими способами розповідати про те, що таке, власне, російська окупація, російський полон, тому що, як ви згадали, це катування, і для них це, скажімо так, досить традиційне. І от недавно, 13 квітня, був День пам'яті жертв вбивства у Катині. Це у 20 столітті, у 40-му році, за наказом з Москви були страчені поляки масово. Там понад 21 тисяча поляків і, зокрема, понад 10 тисяч польських офіцерів, поліціянтів, військових. Тобто для росіян страта полонених – це їхня традиція, катування також. І ми можемо ознайомитися зі свідченнями звільнених з полону, власне, якого це типу катування. Наприклад, досить часто це зґвалтування, що у 21 столітті є абсолютно неприйнятним для цивілізованого світу. І це навіть часто зґвалтування чоловіками чоловіків. Тобто це щось, що варто про Росію розповідати світові. Тому що зазвичай Росія про себе розповідає про балет, про якісь досягнення літератури і, власне, нав'язує цей свій образ. А справжня Росія, коли приходить, то відбувається ось таке. Да, на жаль, це дійсно так, і треба продовжувати виходити на мітинги і ніколи не здаватися, вірити в те, що, як ви казали, що поки людина жива, ще є шанси її звільнити. І ми тут, знаходячись особливо в Америці, українська діаспора, це просто наше зобов'язання і наш, як я не знаю, покликання, можливо, також виходити і підтримувати
спільноту, підтримувати вас, підтримувати інші організації, які продовжують стукати у всі ці двері, продовжують робити таку колосальну справу. Я чула, що є багато міфів стосовно бійців Азовсталі. Їх також важливо розвіювати на інформаційному фронті. Можливо, ви можете надати такі, може, найпопулярніші з них, що треба людям знати для того, щоб не вірити у ту брехню, які розповсюджують російські СМІ. По-перше, є таке правило, що як дізнатися, чи росіянин бреше? Росіянин говорить, росіянин бреше. Ну, це стосується саме, якщо серйозно говорити, саме засобів масової інформації російських. У них же є мережа ЗМІ для закордону, там Russia Today, точно пам'ятаю, і ще якісь. І взагалі, ну, в них розвинена ця сітка, і зрозуміло, що якщо ця сітка спонсорується державою, державою, яка веде окупаційну війну проти України, то і, власне, ця сітка засобів масової інформації – це частина цього окупаційного процесу, і в жодному разі не можна довіряти цьому. Тобто, якщо це поширюється зі ЗМІ, спонсорованих російською державою, то тут уже зрозуміло. І якщо говорити про саме про ті міфи найпоширеніші, то, звичайно, вони стосуються Азову і стосувалися протягом усіх років існування цієї уже бригади зараз. Ну, що найчастіше росіяни кажуть? Кажуть про нацизм. І чому саме нацизм? Тому що у воєнному сенсі після 20 століття, після того, власне, як нацизм існував, це щось найгірше, що може бути. І тому, власне, до цього і прив'язують. І українців звинувачували у нацизмі, у колаборації з німцями, росіяни увесь час, ще починаючи, власне, з Другої світової. І у них вже напрацьована ця схема, і застосовують вони її до Азову. Ну, чому, власне, до Азову? Тому що, знову повертаючись до боїв за Маріуполь, Азов показав, наскільки це тоді ще полк, потужний полк. І, власне, для росіян це така ціль, яку треба знищити усіма способами, дискредитацією, фізичним знищенням у полоні, катуванням. Тобто все вони це застосовують. І, власне, як розвінчувати ці міфи? Просто спілкуватися з людьми, мені здається, запрошувати представників Азову, наприклад, на інтерв'ю, знайомитися з ними. І тоді можна зрозуміти, що це абсолютно хороші люди, позитивні фахівці своєї справи. Тобто цей міф розвінчується одразу, коли знайомишся з людиною безпосередньо. Дякуємо вам. Ви вже згадали деякі моменти, яким чином ми можемо бути корисними, так, для підтримки взагалі спільноти Оленівки. Але, можливо, ще є якісь моменти, які нам, українцям, тут в еміграції потрібно знати для того, щоб більш ефективно підтримувати вас. Що б ви могли порадити нам тут? Власне, ключові речі – це поширення інформації, тому що у вас є більше можливості там на місці це поширювати, у вас є доступ до медіа місцевих, ви можете з ними контактувати, з активістами, з інфлюенсерами тамтешніми і, власне, створювати з ними інформаційні проєкти, наприклад, у колаборації, щоб аудиторія була ширшою, ніж тільки українська, щоб зацікавлювати, щоб пояснювати. І друга річ, про яку я вже теж згадувала, це те, що дуже не вистачає нам, це, власне, зброя для нашої армії. Нам потрібні донати, нам потрібно переконувати наших партнерів іноземних у тому, що зброя – це першочергова потреба для України, для виживання. Ось. І, власне, це такі два основні напрямки діяльності. Наостанок хочу ще запитати, на яких каналах інформаційних вас можна знайти? Можливо, я бачила там в Інстаграмі дуже велика кількість інформації викладена. Де ви ще публікуєтесь? Ми є у всіх популярних соцмережах. Можу надіслати вам Linktree або QR-код на всі наші соцмережі. Ми є у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Твіттері, у Телеграмі.
на LinkedIn, тобто. І Добре, можна тобто також це написати. Оленівка ком'юніті, і вас можна знайти, можна підписатися і також Звичайно. поширювати ваші дописи. І ми усе перекладаємо англійською. У нас дописи українською і англійською. Ось. І також будемо раді співпрацювати, так само спілкуватися, допомагати інформаційну підтримку для якихось ваших заходів, виставок і так далі. Залюбки будемо дружити, спілкуватися з усіма. Дякуємо за ваш час і за це інтерв'ю. Я розумію, наскільки це для вас складно. Можливо, кожен раз про це говорити одне й те саме різним журналістам, але це дійсно є цінним, тому що наша аудиторія дійсно хоче дізнатися більше інформації із першого джерела. Так, і я нагадую ще раз, що Олександра Мазур, це редактор громадської організації Оленівка Ком'юніті. Сьогодні в програмі «Доброго вечора. Ми з України». Дякуємо вам. Дякую. Дякую. І усім гарного дня.